Ось так понад 2 тижні створювали мурал на фасаді бібліотеки в Чорткові. Зображали пана Чорткавера 4 митців. Архітектор з Києва Яків Біленко з дружиною-скульпторкою Ольгою Біленко. Архітекторка Олеся Хмелик і автор малюнка Остап Барановський. Остап розповідає, героя стінопису вигадав сам. Згодом, каже, планує видати про нього книгу. Так би мовити, міський божевільний, але в доброму сенсі. І затійник, фантазер. Я написав 11 новел про нього. Віршованих. Одним словом, вони такі начинені трошки гумором, діалектизмами. Директорка бібліотеки Ірина Брунда каже, перед тим, як нанести малюнок, стіну публічної бібліотеки утеплили. Робили все за гроші благодійників. Цьогоріч бібліотеці виповнюється 77 років, тож мурал зробили, щоб відзначити це. А місцевого героя, пана Чорткавера, обрали, щоб закарбувати також 500-річчя Чорткова. Площа стінопису приблизно 160 квадратних метрів, каже Ірина Брунда. Отак наш Чорткавер вже потихеньку виринає зі стіни. А такий вигляд має завершений мурал. Сьогодні його презентували чортків'янам і гостям міста. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.